Дивіться, друзі, коли мене запитують, do you speak English, я завжди відповідаю, ну, трохи дую, трохи ні. І цю проблему ми зараз вирішимо з викладачем англійської та іспанської мови, з Юлією Невинною. Доброго ранку. Доброго раночку. Дякую, що ти з нами. Так, є один такий стереотип, і ми його або спростуємо, або все ж таки підтвердимо. Щоб оволодіти іноземною мовою, потрібно почати на ній думати. Це так? Так, частково це правильно. Але навіть не частково, я б сказала. Ну, це правильне твердження. Тому що для того, щоб дійсно оволодіти будь-якою мовою, треба почати думати як носій мови. І неважливо, яка це мова. Англійська, іспанська, китайська, байдуже. На прикладі можу навіть привести такий нюанс, що у мене син 1,4 місяці. Так. З самого початку, як тільки він народився, я вже змушувала давати, ну якби змушувала себе називати слова англійською та іспанськими мовами. Для чого це дається? Хоч він ще й не говорить, він по факту навіть не тільки на світ з'явився, він навіть нічого не сприймає, але він вже починає думати оцією мовою. Тобто когнітивні функції, ну розумові наші функції, починають активно працювати. Так. Це так, як і з російською, і з українською. Якщо ти з дитиною говориш вдома, вона ж навіть без вивчення граматики вже розуміє тебе і може спілкуватися. От хотілося б ще запитати за один міф. Кажуть, є люди поліглоти, яким дається легко будь-яка мова. На своєму прикладі можу сказати, мені легко давалася українська, російська мова, англійська – ні в яку. Ну от як так виходить? Чи це дійсно якийсь хист має бути саме до англійської чи іспанської? Чи польської будь-якої, чи це, я не знаю, просто треба докладати більше зусиль. Ви знаєте, дуже питання, яке дуже актуальне для всіх, і було навіть для мене. Я думаю, що не буде для всіх секретом, що кожен із вас, і не тільки кожен із вас, а взагалі будь-який українець, він або вона вивчає мову з, ну, майже з пелюшок. Але проблема в тому, що більшість із людей не говорить цією мовою. Чому це відбувається? Тому що неправильна методика і підхід у вивченні іноземної мови. І для того, щоб її опанувати, для одного, наприклад, не досить того, щоб прочитати текст або подивитися фільм, а для іншого може бути цього досить. І я вважаю, що я сама була в такій ситуації. І коли в свій час, в 2008 році, це я була на 4-му курсі університету Тараса Шевченка, в інституті філології. Я поїхала до Великобританії. А до цього я толком не могла навіть говорити мовою. Чому? Навчаючись в університеті, я розуміла, що окей, я маю говорити вільно, але не так, як говорять британці чи американці, настільки вільно. І приїхавши туди, я побачила, що методика зовсім інша. І коли я повернулася, я починала, я вже говорила мовою, тому що цей процес був запущений. Я починала тільки себе, скажімо, вже шліфувати і шліфувати цю методику. І те, як зараз, наприклад, викладаю цю от я мову, я можу сказати, що я навіть, неважливо цей, англійська, іспанська мова, я за 3-5 хвилин, я можу вже змусити вас заговорити. Так, ого. Ну це як виклик. Прям виклик прийнято. Дуже. Дивіться, але не англійською. Давайте зробимо такою мову, яку ви не знаєте. От ніхто не знає, наприклад, іспанську мову з вас, не правда? Знаємо. Ні. Давайте зробимо простіше. Я зараз, за декілька хвилин, ви вже зможете базово говорити мінімально іспанську мову. Давай. Ми зараз спробуємо. Так, ну, от, давайте спробуємо. Дивіться, в іспанській мові все дуже просто. Все так читається, як пишеться. Але є певні правила. Ну, наприклад, от ви всім знаєте, що буква, а яка англійською мовляється H, іспанською це Аче, вона не буде читатися. Аче. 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 Це буква, так. Але коли, наприклад, я пишу слово «привіт», читаю, Hola. Але Аче не читається. Так. І як буде? Хола. Аче не читається. Ола. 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 Hola, española, señora. От. Далі. Якщо, наприклад, треба сказати мене звати. І так. Оце дві буковки L дають звук Y. Попробуйте прочитати. Міямо. Правильно. Міямо. Бачите, наскільки це просто? Прочитайте. Міямо. А тепер скажіть, як вас звати? Міямо Макс. Muy bien. Прекрасно. І зараз, дивіться. Перевернути знак питання – це тільки для інтонаційності в іспанській мові. Ага. Наприклад, я задаю питання. Оце буде читатися, Q-U-E буде читатися як «ке». «Ке». Так, просто, ну, прочитайте. «Ке». І далі? «Ке».
Кеталь. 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 Як справи. Кеталь. А тепер дивіться. А що це означає, кеталь? Як справи. Ага. А тепер давайте ви, спробуємо. Ола. Мінамо Альона. Кеталь. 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 І? Мінамо Альона. Міямо Альона. Міямо. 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 Міямо Альона. Тобто, ви вже бачите, що за декілька секунд, по факту, навіть, можливо, хвилину, ви вже можете представитись. Це говорить про що? Що? Якщо ми пояснюємо якісь елементарні правила, ми пояснюємо дуже просто, а це є зрозумілим, це не забиває нас, в першу чергу, як тих, хто вивчає да, щось. І тому, от навіть сама методика, якою я послуговуюсь, це пояснити складні речі простими словами. Знаєш, от ти говорила про методику, і от я дійсно згадую, що в англійській мові я можу навіть зараз згадати якісь правила граматики, можливо, навіть всі, часи, там, застосування якихось слів, але говорити, от в мене йде якийсь бар'єр. Це, я думаю, що дійсно, от як ти говорила, це проблема викладання саме і методики викладання. Методики викладання, тому що, якщо вже починати говорити про англійську мову. В англійській мові, на жаль, так не вийде, як в іспанській мові, тому що англійська мова має правила читання. І це треба відточувати. Але, знову ж таки, відточувати як? Вже як показав дослід, що в співпраці тільки з носієм мови, українські викладачі носій мови, можна досягнути швидкого успіху. Я не хочу бути голослівною, сказавши, що, наприклад, мій центр, да, Spanglish Academy, єдиний, до речі, центр, який працює за підтримки посольств, іспанського та британського? Іспанського та англомовних посольств. В іспанське це не тільки посольство Іспанії, а також країн Латинської Америки, бо по факту я співпрацюю з послами цих країн. І я можу сказати одне, що в центрі за, зараз так, щоб не бути голослівною, за 32 заняття ви долаєте рівень і ви позбуваєтесь бар'єру. Ого. Але проблема в тому, що якщо ви виконуєте повністю всі вказівки викладача. І це завжди робота разом з носієм мови. І ідея в тому, щоб це спростити. Коли ми говоримо навіть про там, іспанську, англійську мову, байдуже, вже на третє заняття, починаючи, якщо ми починаємо говорити про нуль, ну, нульовий рівень, то вже на третє заняття ви вже маєте носія мови. Ух ти. Тобто, і ви вже з ним шліфуєте. Якщо це відбувається, наприклад, після восьмого заняття, ви реально просто навіть не уявляєте, які це емоції. Клас. Чому? Тому що ви вже, у вас є мотивація. Ви розумієте носія, ви можете висловлюватися, а якщо ви не можете і ви боїтесь, вам все одно треба говорити. Ну, бо якось же ж говорити. А вже треба. Ж назад звичайно, немає звичайно. Можливості. Нема. Це те ж саме, от про що ми сьогодні починали з вами, що чи треба так мислити? Вас змушують мислити. Ідея те, що знаходячись в рідній країні, ми маємо думати як іноземці. І ми маємо заглиблюватися в їхнє середовище. Але знаходячись і не змінюючи, і не перетинаючи кордони. Ну, це, знаєш, може бути корисно, якщо ми таким чином почнемо переймати менталітет європейський і робити нашу країну краще. У мене є, ну, це так, знаєш, це із розряду філософських запитань. У мене є таке запитання ще. В Україні прийнято вивчати British English, але ж іноді буває і American version. І от як із British на American? Чи важко перевчатися? Чи там багато взагалі роботи, щоб перевчитися? Ну, я можу сказати на власному досвіді, тому що я не теоретик, я практик. Я вважаю, це для життя набагато краще. А що я вивчала британську англійську, хоча навчалася я в школі при американському посольстві. На той час це була єдина школа, яка підтримувалася, ну, де багато предметів велося англійською мовою. Але основна була все ж таки англійська, британська мається на увазі англійська. І коли я поїхала в Канаду, для мене, ну, здавалося б, могло бути якісь проблеми. Да, проблема була за рівним рахунком 2 дні. Два дні. Це. Нічого собі. Але це адаптуватися, тому що нові люди, нова країна, нове середовище. Це, мабуть, так само, як і з українською, з російською мовою. Так само поїхати, я не знаю. Із Києва в Житомир. Так, з Києва в Житомир або з Харкова в Закарпаття. Ну, це просто, вони, мабуть, навіть не зрозуміють один одного. Але якщо поспілкуються якийсь день, то вже буде все зрозуміло, і вони однією мовою будуть говорити. Це правда. Але ви не забувайте, що не кожен пересічний українець має можливість виїжджати за кордон.
Так, так. І точно також, як я кажу, що не кожен пересічний українець має можливість навчатися вивчати мову Шевченка, де вважається, ну, як центром, да, найсильнішим центром, де вивчають іноземну мову. І плюс до всього, недаремно, що університет Шевченка її займає перше, ну, лідуючі місця завжди, і вважається найпрестижнім закладом України. От, тому треба виходити з цього, що українці зараз, з огляду на те, що ми націлені на те, що ми хочемо вийти до Європейського Союзу, ми маємо володіти мовою. Так. Обов'язково. І не однією. Давайте згадаємо, що у нас казали, і що кажуть в Америці. Друга мова має бути обов'язковою? Має бути обов'язковою. А яка друга мова в Америці обов'язкова? Іспанська? Іспанська. Тому що латинська ж Америка, там всі говорять іспанською. Правильно. Правильно. А в них же ж дуже багато кого саме? Іспаньола. Правильно, правильно, мексиканців. Чому? Тому що вони за них виконують яку брудну роботу. І відтак, друга мова. І третя ж мова в них є, теж яка є необхідною. Давайте подумаємо, яка третя мова? Ну, в Америці? Так, да, в Америці. Ну, взагалі зараз у світі. Французька? Ні, не стільки. Так, італіянська? Італійська? Італійська? Ні, ні. Ну, на вас, для вас, напевно, буде це здивуванням, але це китайська. Ну, дійсно, дійсно, зараз китайська мова набирає обертів, і дійсно її знати важливо. Хоча вона, мабуть, мені здається, просто надскладна, мільйон цих ієрогліфів, читаються всі дуже по-різному, і прям для мене це вища математика справжня. Я знаю, що в Америці найпопулярніший борщ. Так, це, ну, це домов. Ну, ми ж українці, наша українська мова, це ж борщ. Мене от цікавить, знаєш, з приводу англійської. Чи можливо ось точно також на англійській заговорити, як ми тільки що спробували заговорити іспанською? В принципі, по теорії можна спробувати, тому що, дивіться, можна пояснити, тобто в іспанській просто ж кажу, все як бачимо, так і читаємо, там все просто. І цим просто тим, що ви цієї мови не знали, ну, не знаєте до цього. Зараз ну, це буде для вас просто, тому що ви неї володієте, розумієте, в чому? Ну, так собі володію. Ну, дивіться, от ми можемо, наприклад, зазначити, так, що у нас є, ну, грубо кажучи, там, ей, це у нас, ми знаємо, що це ей, так. Це у нас, наприклад, ай. Ну, давайте побудемо, щоб всі глядачі теж бачили, що ей, ай, ну, наприклад, основні, да, такі проблеми. І, припустимо, це буде у нас W, да? W, який дає звук, ну, в. Правильно. І, наприклад, нам треба сказати, от тепер, привіт, да, те ж саме, привіт, як твої справи? Hello, how are you? Да, hello, how are you? І, наприклад, мене звати так, my name is. Да? Тобто, дивіться, у нас виходить. Hello, все бачимо так, як читаємо. Hello. How are you? Ми знаємо, що це W, інше, як читається. Так. І далі ми бачимо My name is. Тобто, в принципі, дуже просто. Просто. Якщо, знову ж таки, якщо знову пояснювати, не так складно, як нам. Нас змушували вчити ти транскрипт. Present simple. Present simple. Present perfect continuous. Так, так, так. Так, і знайти, наприклад, все ж таки, яким чином використовувати ті часи, метод, ну це, я думаю, нікому не було простим. І от, наприклад, якщо ми говоримо про методику, яким чином от підійти, коли треба вивчати часи, ну глибше піти. Це, звичайно, те, що зараз я сповідую, понавчавшись далеко не в одній країні, що гейміфікація за цим майбутнє викладання іноземних мов. Тобто, ну, це важливо, так. Це в ігровій формі подавати. Це... Як дитині. Так. От коли ми граємо, от зараз, викладаючи іноземну мову, сину вже 1,4, викладаючи іноземну мову йому, я весь час з ним граю. Тобто, він не концентрується. Він не може ще сконцентруватися настільки, але ми весь час з ним граємо, і те ж саме, він уже звучить для нього ця мова, да, на фоні. Так. Те ж саме можна зробити і з дорослими. Так, взяти, от, наприклад, іспанську. Ми 3 хвилини буквально розіграли якийсь діалог,
і ми вже спокійно можемо їхати в Іспанію і вже можемо привітатися, сказати, як нас звати, і запитати ще, як у іспанця справи. Так, тому це дуже просто. Якщо ми говоримо про гейміфікацію, це дійсно для цього треба просто-напросто тільки мати смартборд. Так. І правильні програми, і вміти їх застосовувати. Все. Підручники, забудьте про них. Просто забудьте. Ось це класна думка. Ви використовуєте тільки за основу якийсь підручник, але знову ж таки, ну, з англійської мови, всі вже знають ці заїжджені Кембридж. Хай простять мені зараз викладачі прям англійських тільки. А там зараз пригоріло на тій стороні. Я Кембридж і все це. Ну, вони люблять. Я не проти цих підручників. Але я вважаю, що це не може бути основним елементом для вивчення мов. Не можемо ми відкрити підручники на такій-то сторінці і зробити те-то вправу. Це нудно. Треба завжди використовувати якісь електронні інтерактивні ігри, щоб навіть змушувати весь час говорити. Давайте поглянемо на будь-яку школу. Слухай, ну це жах взагалі. Я просто тобі скажу, що я вчився в англійській школі, і кожний урок англійської мови – це ми відкривали підручники і поїхали. Справка. Там 76, page number 76, exercise 3, let's do it. Ну, типу, що? І ніяких інтерактивів. А в мене ще було, нам давали величезні тексти англійської, і ми мали прописати переклад цілого тексту на 5 сторінок, прописати весь переклад українською мовою. Я не знаю, це не запам'ятовувалося. Ні, тому що, дивіться, це те, що ви говорите, це класична методика викладання іноземних мов. Вона дійсно працює, якщо, наприклад, її розбавляти, щоб вона не була, ну, нудною. Давайте будемо говорити, як вона є, нудною. І до цього треба додати комунікативна методика, тобто обов'язково це розмова, але комунікативно не так сіли. Let's talk to today about weather. Якби, ні, так не може бути. Треба завжди якісь реальні ситуації, реальні ситуації життя. Наприклад, так, як ми з вами сидимо, спілкуємося, так? І ось реальна ситуація, де ми можемо з вами просто, well, we can speak only English and that's all. Just discussing this or that problem. І таким самим чином весь час, але реальних ситуацій, тих, які міг би дати і говорити, з якими теж саме носій мови. Плюс до всього інтерактив. Це те, що міг вийти будь-який там студент до дошки і погратися з тією чи іншою там вправкою, але щоб це було цікаво, де він може рухати ті чи інші елементи, де він може їх бачити, де вони можуть говорити, співати, і воно запам'ятовується. І коли ви це все закріплюєте, хай ви вивчите 5-7 слів, але ви вийдете після заняття і ви зрозумієте, вау, так я ж говорю, хай це буде 5 слів, але ж я говорю цими 5 словами. Так, оце воно основне. Краще запам'ятовується. Знаєш, от що мене ще цікавить з приводу англійської, є от some teachers who says weather. Зрозуміла, так, дочка? Скажи мені про цей правильний пронос. Да, улюблене. Сокіабле. А, да. Класика України. Так, можна це знайти. Точно. На жаль. Але я вважаю, що це наша проблема. Тому що для того, ну це моя чисто така думка, для того, щоб бути викладачем іноземної мови, і неважно де, чи в дитсадочку, чи в школі, чи навіть в університеті. Ну, по-перше, будь-який викладач має пройти стажування. Це не такі стажування, до якого змушують проходити там в інших школах, ну, тобто на теренах нашої держави. Ні, це має будь-який викладач або пройти комунікацію з носієм мови, нехай це буде в межах України, або ж має змогу поїхати і навчатися. Зараз безліч програм. Я сама навчалася на безкоштовній програмі Erasmus, де я мала змогу вивчити третю мову, у мене є третя мова, і я мала змогу навчатися в Італії, писала тоді там дисертацію. Це дало мені можливість знайти багато матеріалу, але я практикувала 4 чи 5 мов одночасно. Ого. Тобто весь час робивши свічень, переключання між одною мовою до іншої. Тобто, і це призвело до того, що зараз мені, наприклад, переходити з однієї мови на іншу, мені немає проблем.
І це класно, це вже майстер-клас. Знаєш, а мене дуже турбує, дуже цікавий такий момент, як акцент. Люди, які володіють добре англійською мовою, ну, от у них вимова просто супер, дійсно, як у фільмах американських, коли ми дивимось. Колись мій викладач мені сказав, я дуже запам'ятала, неприємна річ для мене, що в мене вимова, як у мешканки далекого американського села. Ну, от, якось так. Як з цим боротися? І як все ж таки говорити, як, не знаю, королева Англії? Для того, щоб дійсно з вимовою, особливо, так як ви зазначили, це особливо проблема там, де R є, це треба дуже багато слухати. Реально, просто дуже багато слухати і повторювати. Але ще коли я була, по-моєму, на другому курсі університету, нам розказали, що в школі перекладачів ООН, бо сама по факту я перекладач в першу чергу, і практикуючий перекладач, перекладаю на рівні послів, ректора нашого університету, адміністрації нашого університету. І що для того, щоб позбавити цього рикання, як так називається, треба, можна використовувати, просто брати ложечку чайну в рота і вимовляти, повторювати, дивитися фільм, і з цієї ложечки вимовляти слова. How are you? No, how are you? Приблизно. Да, тому що буде стримувати, ложечка буде стримувати такий от український наш такий характер. Так, характер, так. І от це одна із таких, але в основі лежить все всього того, що маєте максимально оточити себе англомовним музикою, фільмами, подкастами. Ми зараз всі мобільні. Ми маємо можливість слухати усюди, де б ми не пересувалися, використанням гаджетів, слухати музику англійською мовою, дивитися щось англійською мовою. У мене є студенти, які вони бізнесмени, вони очолюють компанії, але в них немає змоги робити домашні завдання. І що в них залишається? Машина. Де вони їдуть, і вони можуть слухати. І весь час наслуховуючись цього всього. Це ж і аудіокниги, і подкасти, і музика. З аудіокнигами, тут треба мати скіл повище, так? Це для цього з аудіокнигами, чесно скажу, вони дуже швидко набридають. І у вас потім таке відчуття, начебто вам не цікаво. Тому краще дивитися, дуже часто мене запитують, а з чого почати? З чого почати взагалі, щоб цей акцент знищувати? Почніть з простого. З того фільму, який ваш є найулюбленіший, подивіться його англійською мовою з субтитрами. І ви зрозумієте, вам не треба буде картинка, щоб зрозуміти сюжет, але ви будете акцентувати, ваш мозок буде акцентувати увагу, наприклад, на субтитрах, яких там будуть. І от ваш шлях уже до того, щоб ви говорили. Тобто ви можете повторювати якісь слова за персонажами. І це, давайте таки не будемо говорити про Friends. Бо Friends, як серіал, він уже настільки заїжджений, що затертий, я б сказала, що можна, є купа нових речей, які б можна було б дивитися. А в мене, до речі, якийсь був період, коли я вчила англійську мову, то мені казали дивитися «Друзі» серіал. Чому дивитися «Друзі»? Тому що він для молоді. І він легкий. Там можна все зрозуміти. Навіть якщо ви щось не зрозумієте, ви не втрачаєте суті. От в цьому плані. А якщо, наприклад, говорити, навіть, знову ж таки, повернуся до методики цієї гейміфікації. А в Іспанії, коли я навчалася на підвищення кваліфікації як викладач, нам дуже цікаво ставили, неважливо, яка мова, а не байдуже, англійська, іспанська, італійська, кусочки, наприклад, там якісь певні відео, і ви маєте англійською мовою там, або іспанською продовжити цей фільм. Тобто, грубо кажучи, ви начебто нічого не робите, але вже ви говорите, і ви говорите весь час. Тому що говоріння має складати десь близько 70-80% нашого будь-якого викладання. І будь-якого уроку, або заняття. Просто проблема в тому, що якщо, наприклад, до цього грамотно підійти. Є в Україні, я не хочу називати, школа, де, наприклад, ви 80% говорите, але по факту, якщо ви виходите за рамки цієї ж мовної ситуації,
ви губитесь. Угу. Тобто у вас немає можливості на маневр? Нема. У вас є тільки от заїжджені фрази, хоч ви говорите 80% заняття, але тільки заїждженими фразами. І це призводить до того, що вас це починає блокувати. Але ж мовці не завжди говорять так, як ви того хочете. Ну, ми і самі. Не завжди так, як у підручнику пишуть. І як і в підручнику. Там дуже літературна така мова. Особливо в шкільних, от і коли викладачі вчать от за шкільними підручниками, там, ну, подивишся фільм той же, і там взагалі немає цього «Hello, how are you?» Ну, типу, там зовсім інше. Але давайте тепер глянемо на інший аспект. Якщо, наприклад, от ви знаєте «How are you?» Але якщо я вам, наприклад, напишу, як пишуть носії, наприклад, отак. Ви зрозумієте, що це How are you? Ви зрозумієте, що так. Це воно? Окей, це якби, наприклад, от ви знаєте мову, а для якщо робити тим, якщо хто цього не знає, а так мовці пишуть. Да? Ну, вони там максимально скорочують. Максимально. Однією літерою позначають одне слово, і це так. Ну, так, якщо те ж саме, якщо ну, звичайні там фрази ми зараз в меседжі можемо поставити interrogation mark, ну, тобто так. Знак питання. Ми вже розуміємо, що це why. Але знову ж таки, тому що ми вже знаємо, да, і у нас є якийсь досвід. А знову, що робити тим, кого його немає? Ну так. От. До речі, Юлю, хочеться на завершення в тебе спитати. От ми робимо наші прямі ефіри корисними для глядачів в тому плані, що вони щось можуть вже починати робити вдома. Самостійно. От скажи, як, будучи зараз там перед екраном телевізора, хотів на інгліші сказати, спростити собі процес вивчення іноземної мови і якось рухатися в правильному напрямку, от на твою думку? В першу чергу, закиньте дуже цікаві applications на кшталт там Leo. І всіх схожих, там я знаю, деякі програми є від Google. Намагайтеся в першу чергу слухати побільше BBC. Там є там не тільки новини, там є розділ English. Ви туди заходите і там можете подивитися і робити вправи. Відео вправи на засвоєння і нові слова. І таким чином ви можете розуміти інформацію, яку до вас заходить. Потім, якщо вже ж ви хочете використовувати якісь там applications, то робіть, беріть вже такі, де можна було б погратися зі словами. Їх безліч, правда, їх безліч в інтернеті, в Apple магазині можна знайти, то вони безкоштовні. Word Builders. Так вони називаються. Там, або ж, наприклад, Word Search. І щось на кшталт наших міст, да, гри, якою ми грали, на закінчення останньої букви назовіть наступне слово. І такі слова теж, ну, це все відноситься до цих Word Builders. Використовувати такі вже тоді ігри. Потім, якщо є можливість, наприклад, використовувати, слухати щось, коли ви їдете, це подкасти. Не кажу про книжки, використовуйте подкасти. І є до кожної книжки є дуже цікавий інтерактив. У кожного з вас є або планшет, або телефон, або хоч що-небудь, завжди є. Є леби. Вони такі називаються Interactive Labs. Де ми використовуємо їх на заняттях, ви можете використовувати вдома. Де будь-яка вправа може бути зроблена на закріплення того чи іншого матеріалу, це займе за рівним рахунком 10 секунд. 10 секунд, бо там буде там 6-5 речень. Але ви можете поставити в правильне місце слова, ви можете там вивчити нові слова таким чином, рухаючи і граючись просто на телефоні чи на планшеті. Клас. От, і звичайно, однозначна рекомендація, треба якомога більше читати. От, читати і намагатися ходити на спікінг-клуби. А, це там, де ти з прямим носієм мови, ти можеш поговорити і отримати. І інші люди будуть, так, інші студенти також будуть. Ви маєте можливість, мало того, що збагатити свій бекграунд, так і ще й попрактикувати і почути, як інші говорять. І тим паче, що коли носій виправляє, да, от, ми в центрі, я ж кажу, ми проводимо раз на місяць стабільно, ми проводимо навіть в онлайн-режимі, проводимо спікінг-клуби для того, щоб всі могли змогу дізнатися. От у нас носій з Каліфорнії. Він весь час розказує з Лас-Вегасу.
Мрія. Ну, давайте вже тоді на цьому прекрасному моменті будемо завершувати. Друзі, у нас у студії Юлія Невинна, викладач іноземних мов, англійська та іспанська. Ну, серйозно, сьогодні ми, не знаючи з Альоною Шевченко абсолютно іспанської мови, за декілька хвилин вже зрозуміли, як привітатися, як спитати, як твої справи, and so on. Бачите, як я від іспанської трішки перейшов на інгліш. Друзі, дякую, що ви були з нами. Я впевнена, вам було корисно та цікаво переглянути це відео. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби завжди бути в курсі усього актуального та цікавого. Ну, а після того, як підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже актуального та цікавого матеріалу на нашому YouTube-каналі буде, ну, занадто багато.